Настав час модних подарунків з торгівельним центром «Магнус». Вишукані аксесуари, трендові колекції від улюблених брендів і просто розкішні подарунки для найдорожчих людей у вашому житті. У торгівельному центрі «Магнус». Дива трапляються там, де на них чекають. Саме з такої фрази мені захотілося розпочати нашу програму «Модний вояж». Привіт, мене звати Наталка Карпа, і сьогодні ми поговоримо про здійснення найзаповітніших мрій. А також про свято, яке люблять не лише діти, але й дорослі, про День Святого Миколая. І найкращі подаруночки до Святого Миколая можна купити саме тут, у торговому центрі «Магнус». Вирушаємо! Ну і допомагати Святому Миколаю у пошуках подарунків я сьогодні буду не одна. Сьогодні у мене буде надзвичайно красива зіркова гостя. Ось і вона, я вже її бачу, наша казкова гостя сьогодні. Привіт, Оленка Корнєєва. Оленочко, я скажу, що надзвичайно рада тебе вітати в нашій програмі. Глядачам скажу, що це надзвичайно харизматична постать, надзвичайний унікальний вокал. Сьогодні Лена нам пообіцяла дати малесенький майстер-клас. Давай я скажу, що у нас сьогодні має бути фантастичний шопінг, тому що ми будемо скоро святкувати День Святого Миколая. Подаруночки любиш? Ну, звичайно, люблю. Ну, хто ж не любить подарунки? Більше, коли тобі дарують, чи коли ти комусь даруєш? Люблю більше дарувати. Тому давай не гайте не хвилини, ми з тобою ще поговоримо, поспіваємо, здамо майстер-клас, але вирушаємо спочатку за подарунками. Адже ми сьогодні у класному торговому центрі «Магнус». Побігли. Та, Оленочка, скажу, що в магазині «Акцент». Власне, ще й в «Магнусі». Ми сьогодні будемо починати акцентувати з чоловічих подарунків. Тому що як не крутий, відкрию тобі таємницю. Чоловіки, напевно, так само, як діти, з нетерпінням чекають і заглядають під подушку, що ж там приніс Святий Миколай. Більше діти, ніж діти. До речі, який ідеал твого чоловіка? Який має бути чоловік, який завоює серденько Олени Корнієвої, а? Він має бути з хорошим почуттям гумору. Важливо, згідно. Дуже важливо. І не ображатися по якихось таких пустощах на мене. В дрібницях. Люблю гаманці, особливо коли там багато або кредитних карточок, на яких є багато грошиків, або просто саме краще взагалі, коли є там багато купюр. Цей гаманець дуже схожий на якесь таке малесеньке звірятко, така принаймні бойова розкраска якогось бурундучка чи в якоїсь білочки. Знаєш, такий зразу новорічний такий, знаєш, настрій. Що особливо, якщо б там було багато грошиків, то взагалі. Але нам потрібно щось під дракона. А скажи мені, до речі, а під дракона червоний, до речі, скільки тобі треба грошей для повного щастя, як ти думаєш? Я така дурна, що я ніколи не вимагала від чоловіків грошей. Ідіотка. Ну, не знаю. От. Мільйон? Так, можливо. Можливо. 500 тисяч тобі, 500 тисяч мені, і все, наші мрії збувають. Абсолютно, ми пишемо дует. Просто я ніколи не думала про гроші. Коли я займаюся творчістю, я не можу. Ось така немеркантильна, красива, розумна, харизматична спячка Оленка Корнєєва сьогодні у модному вояжі. Так. Ми з Оленкою, як дві справжні блондинки, пішли в магазин за чоловічими подарунками, знайшли шапочки для себе. Милих, рідних і гарних. Що ж, настрій справді казковий, і ви знаєте, відчуваю, що свято наближається у кожну домівку, і в мою теж. І я теж не можу з нетерпінням дочекатися, що ж і мені Святий Миколайко покладе під подушку. Але ми ще не все встигли купити, ще подаруночки нас чекають. Оленочко, тому давай не зволікай, досить тут розглядати чоловіків, вистачить, треба подбати про себе, милих, гарних, ніжних і хороших. Ну що, ми вирушаємо далі у новорічний шопінг-тур. Оленочка, скажи, відпочивати, мандрувати любиш? Ну, звичайно, люблю, тільки відпочивати в мене не виходить, і може це і добре. Але переїзди бувають часто? Часто бувають, часто. Знаєш, магазинчик, в котрий ми зараз ідемо, нам допоможе у далеких мандрівках, у близьких мандрівках, тому що це багаж, тому що ми можемо придбати собі тут класні валізи, сумочки, все, що нам потрібно в подорожі. А я тобі скажу, що я давно користуюся цим магазином. Я його теж люблю, давай зізнатися в коханні разом ідемо.
Ми з Оленкою теж сьогодні впали в мінімальне дитинство, тому що тут є такі гарні і дитячі всякі сумочки. Оленочка, я знаю, що ти дуже вдало вмієш озвучувати мультяжні фільми. Давай ми з тобою спробуємо завдяки цьому пінгвиньонку і цьому такому, я не знаю, сонечку, озвучити новорічне привітання для усіх глядачів. Давай, починай, а я з тобою. Шановні діти, бажаю вам усього найкращого того року, щоб ви були чемними і гарними. І щоб Миколай Коба приніс багато гарних, добрих подарунків. Надіюсь, ви були слухняні. Скажу, що магазин «Багаж» так надихає, що ми не лише сьогодні співаємо, але навіть придумала ось такий яскравий кольоровий танець. Знаєте, для чого ті дирочки от цьому гаманцю? Він має дихати, він хоче дихати, тому що має багато грошей там. Дихаючий гаманець. Ви таки бачили? А в багажі такий є, виявляєте? Ну що, Оленочка, валізи ми обрали, і тепер давай отак став валізу поза себе і уявляємо, що ми їдемо в якусь подорож. До речі, твоя найулюбленіша країна? Наступного року моя улюблена країна – Азербайджан. От, давай уявляємо, що ми на гастролях в Азербайджані, і Олена Корнєєва дає такі найбільші концерти, наймасштабніші площадки Азербайджану, і ти співаєш що? Давай. Why did I say goodbye? Why do I hear your lie? What am I wrong? I'm asking my soul and you back up. Вау, вау, вау. Словом, я скажу, усі азербайджанці будуть поруч твоїх ніг, це 100%. Олена Корнєєва і магазин «Багаж». Я думаю, що і Святому Миколаю самому сподобалося тут. Тим паче йому для подарунків треба отакі великі валізи. Ну що, ми продовжимо фантазувати, мріяти і обирати подаруночки. Поїхала, Оленка. Скажи, а взагалі шопінгоманом можеш себе назвати, шопоголіком? Можу себе назвати таким, та... Можеш багато грошиків протратити, отак взяти все до останньої копійки, все змісти для того, щоб купити якісь гарні подаруночки собі. А ти звідки знаєш? Тому що така сама. Чи що би ти хотіла, щоб тобі який подарунок поклали під подушку? От чесно, так, покладючи руку на серце, от чого, що хоче Олена Корнєєва від Святого Миколая? Ой, я хочу добра, мира, світла і взагалі от цього самого найгарнішого, що є. Ну це так в нематеріальному сенсі. А от з матеріального що б ти хотіла? Ковтинку, там санчата, я не знаю, зрештою пісню якусь. А хочу шалик гарний, такий зимовий, і рукавички. Миколай, ти почув обов'язково Оленці Корнєєвій шалик і рукавички. Що нещодавно споглядала тебе на одному всеукраїнському каналі і бачила, як ти красиво співала з такою когортою красивих справжніх українських дівчат. І ти знаєш, мушу сказати, що тобі надзвичайно вдається гарно тримати публіку, тобі надзвичайно вдається заворожувати всіх своїм голосом. Розкажи, от малесенький рецепт оцієї зірковості для наших глядачів. Як стати справжньою зіркою? Що для цього потрібно? По-перше, не треба дуже багато зіркувати, потрібно працювати. Тому що коли ми там починаємо брати собі в голову цю зірковість, ми просто втрачаємо головне. Треба працювати, працювати і працювати. Не зупинятись, завжди шукати щось нове. Ну, а я бажаю тільки успіху, нових, гарних, вдалих пісень, багато слухачів, глядачів і щоб вам просто всі аплодували стоячи. Отак. Обирати подарунки – це надзвичайно приємна справа, яку я просто таки обожнюю. Але вирішили тепер трошки відпочити від шопінгу і попити смачної, запашної львівської кави. І у цьому нам допоможе бістро «Кафе Кумир». Що ж, приєднуйтесь до нас! Я вже дивлюсь на новий сонця схід. Прошу тебе,
поки буду смакувати тим таким красивим яскравим лате, все ж таки хочу поспілкуватися з нашою зірковою гостею, тому що дуже цікавить мене от питання. Оленко, скажи, а хто є твоїм кумиром і від кого ти вчилася от цього такого своєрідного вокалу? От хто запав тобі в серце настільки, що ти не можеш ніяк от відійти від цього та зупинитися? Хто твій кумир, хто твій ідол, яку пісню ти обожнюєш, у чиєму виконанні? Мій найголовніший мій кумир – це моя мама, тому що моя мама була колись солісткою хору Дунаєвського в Москві, Ісака Дунаєвського. І мама володіє таким хорошим вокалом, скажімо так. Ну, плюс в мене взагалі вся сім'я співоча. І, звичайно, завжди у нас в хаті лунали пісні радянської естради. Це Анна Герман, це Алла Пугачова, звичайно, це Ротару, це Мірей Матьє. І я завжди любила мюзикли. У лісі-лісі темному, де ходить сірий лис, росла собі ялиночка, і манила я ж з нею ріс. Ух, оце моя така улюблена пісенька новорічна. Оленочка, яка твоя улюблена різдвяно-новорічна пісенька? You can dance, you can die, tell him a life of your mind. Oopsies, that girl, watch the scene, dig into dancing queen. Dancing queen Наталка Карпа. Оленка Корнієва в модному вояжі. Аба! І на прощання хочу вам побажати, щоб Миколайко під подушку поклав саме ті подарунки, які ви чекаєте. Ну, а ми почуємося, побачимося рівно за тиждень у модному вояжі. З вами була Оленка Корнієва, я Наталка Карпа. Цього маємо, бути стильні, будьте модні. Веселих свят! Па-па!